щойно закінчилась зустріч фракції «Народний фронт» з президентом Петром Олексійовичем Порошенко, де ми обговорили нагальні проблеми і питання і співпраці наших фракцій коаліції. Це співпраця «Народного фронту» і фракції «Солідарності». Питання, які нам потрібно приймати на наступному пленарному тижні, це і податкова реформа, це бюджет наступного року, це реформа судочинства. Вийшли на конструктив, було узгоджено, що нам треба все ж таки, і це вже наполягає президентом, що треба покращити координацію співпраці фракцій, коаліцій, всіх чотирьох фракцій, і запроваджувати все ж таки спільні засідання фракцій для того, щоб погоджувати всі законопроекти, які деколи прикро не знаходять більшості голосів у залі, для того, щоб в зал коаліція виходила вже з необхідною кількістю голосів, для того, щоб все ж таки підтримувати всі реформи, які впроваджує і уряд, і президент. Всі ми розуміємо, що відповідальність за країну лежить на нас. І тому будь-які питання повинні бути вирішені у площині діалогу. Ніхто нікому ультиматумів не виставляє і не має права на це. І тому такі зустрічі будуть запроваджені на постійній основі.